Добрий вечір. В ефірі новини на телеканалі ЮА Донбас та я, їх ведучий Сергій Окішев. І ми підбиваємо інформаційні підсумки дня. І сьогодні у випуску про таке. Відсьогодні в Україні субсидію розносять поштарі. Субсидія 1903. Отут 12.03. Ось тут подпись. Негода зірвала дах Смирноградського ліцею. Спочатку не знали, потім вже як привели, побачили таку ситуацію, що сталося. Два роки назад перекривали, що послідстві. Субсидію готівкою за держпрограмою почали видавати в Україні від сьогодні. У Волноваському районі, що на Донеччині, монетизована виплата призначена понад 8 тисячам людей. Як вони отримують ці гроші, дізнавалася Ольга Дмитриченко. Поштарка з 8-річним стажем Юлія Бикова крокує до родини Хішко. Сьогодні вперше, окрім пенсії, людям розносить і субсидію готівкою. Субсидія 1902. От тут 12.03, от тут подпись. 12.03, подпись. На двох подружжя Хішко отримує пенсії трохи більше, ніж 4,5 тисячі гривень. За свою двокімнатну квартиру пенсіонери щомісяця платять 2300 гривень. Комунальних платежів. По-перше, ми отримали субсидію 1902 гривні. Ще додаємо гривень 300-400 і розплатимося зі всіми ЖКХ. А заплатити, звісно, зі своїх пенсій ми не можемо ЖКХ повністю. Тому, покуда, як воно буде, що воно буде. Якби ми не отримували субсидію, то ми б одну пенсію заплатили повністю. Ті пенсіонери, кому пенсія нараховується на банківську картку, свої субсидії отримуватимуть за системою Щодбанку «Швидка копійка». Це стосується і субсидіантів, хто не пенсіонер. Цим клієнтам ми пропонуємо в період первичного посещення також відкрити счет, який в банку, як видається їм пластикова карточка, на яку послідовно буде зачислятися іменно субсидія. Для чого це робиться? Для того, щоб з допомогою цієї платіжної карти вони могли розплачуватися непосередньо комунальні, оплачувати комунальні услуги по системі ОСЯД-24, в системі ОСЯД-24/7, а також використовує IPT-кіоск. Рахунок тут відкриють за 15 хвилин. Для цього потрібен паспорт та ідентифікаційний код. Ті ж люди, яким субсидію призначили цьогоріч, гроші на руки не отримають. Субсидія нараховуватиметься напряму комунальникам. В Ощадбанке ведеться персоніфікований учет получателей субсидій і гроші їм поступають від Мінсоцполітики в счет оплати платежей на служби, які є поставщиками комунальних услуг в розмірі назначених субсидій. Потім впродовж двох діб субсидіант отримує смс-повідомлення про залишок оплати комуналки. Його можуть сплатити в будь-якому банку чи у відділеннях Укрпошти. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов. Новини на ЮА Донбас. Шквальний вітер сьогодні вночі зірвав дахи з Мирноградського ліцею. Негода нікого з людей не травмувала, пошкодила з півтисячі квадратних метрів покрівлі. Заняття не скасували. Коли та чиїм коштом ремонтуватимуть дах навчального закладу, питалася Анастасія Славкова. Від 9 ранку біля Мирноградського ліцею дві пожежні автівки. Рятувальники дошка за дошкою розбирають понівечений шквальним вітром дах. П'ятеро ДСНСників працюють шуруповертами, болгаркою та сокирами. За словами заступника директора Мирноградського ліцею Валерія Ізюмченка, дах зірвало близько 4 ранку. Про це йому повідомив сторож. Негода пошкодила 440 квадратних метрів профнастилу. Нікого не травмувало. Ми спочатку не знали, потім вже як привели, побачили таку ситуацію, що случилось. Два роки назад перекривали школу. Послідстві. Тут не підрядчик, ніхто не винен. Це були такі дужі і пориви, і вітра, що воно... Ви ж бачите, що цілком, це ж ви приїхали трохи позже, а це в нас все ціле прямо тут і лежало. Попри рятувальні роботи, заняття в школі не скасували. Восьмикласник Микола пробирався на навчання крізь завали. Упала криша. Сьогодні прихожу в школу, вона валяється пролез під ній. Зі своєю роботою рятувальники впоралися близько 14-ї години. Коли та чиїм коштом ремонтуватимуть дах навчального закладу, розповів міський голова Мирнограду.
Это могут быть несколько вариантов, 100% проблема, то есть это стихия, и мы будем понимать, что это тогда местный бюджет. Если там какие-то работы не выполнены, и еще есть гарантия подрядных организаций, то какие именно? Или 50 на 50, или все за счет подрядной организации. Думали, что может взорвать школу, может ветер. Хоча у нас тут и часто, каждый рік таке є. Було таке, що на ринку теж підняло палатку і перекинуло. Тут часто таке буває, що вітер дуже сильний. Анастасія Славкова, Євген Тетяничко, Андрій Резніков. Новини на ЮА Донбас. У Слов'янську розпочали підготовчі роботи до рекультивації міського полігону твердих побутових відходів. Понад 102 мільйони гривень для цього виділили з бюджету області. Нагадаю, сміттєзвалище на околиці міста закрили 2 роки тому. Там на 10 гектарах накопичилося близько 2,5 мільйонів тонн побутових відходів. Рекультивацію проводитиме київська фірма «Хосхімсервіс». Зараз почнеться їздити крупногабаритна техніка. В этом микрорайоне, потому что большие тягачи, самосвалы, соответственно, будут работать карьерная техника, поэтому, наверное, какие-то неудобства жителям ближайшего района будут. Вот. Но, скажем так, подрядчик берет на себя обязательства, несмотря на то, что проект рассчитан на 3 года, до конца 2019 года все работы закончить. Відновлюватимуть землю під сміттєзвалищем у 2 етапи. По створенню потужного захисного екрану, вирівнювального шар, суглинок 20 см, газовий дренаж, щебень 30 см, гідроізоляція і потім вже шар родючого ґрунту, на якому буде висипатися, ну, висіюватися трава і так далі. А також 26 свердловин, 4 газозбільних пункти і установка компресорна дегазаційна, ну, пожиганню газу. На тепер сміття із Слов'янська звозять за 30 км на Краматорський регіональний полігон побутових відходів. А ми продовжуємо і далі про таке. В Краматорському музеї виставка ікон. Ось тут в книзі представлений один з перших іконостасів, який створив автор. Це була Карпатська церква. У Костянтинівці безкоштовно вчать стріляти з луків та арбалетів. Історію ми звичайно не так, як в школі преподаємо. Ми як у нас нове направлення преподавання історії. Виставку ікон житомирського художника Олександра Охапкіна сьогодні та завтра можуть безкоштовно подивитися усі охочі у Краматорському художньому музеї. Тут представили понад 30 полотен з образами Діви Марії. Цю колекцію представники музею українських домашніх ікон та старожитностей «Душа України» возять країною з грудня. Її вже побачили у Чернігівській, Львівській, Чернівецькій, Івано-Франківській областях. На сході Краматорськ став першим містом. Деталі у наступному сюжеті. Виставку до Краматорська привезли представники музею українських домашніх ікон та старожитностей «Душа України». Тут 38 полотен житомирського художника Олександра Охапкіна. І ось тут в книзі представлений один з перших іконостасів, який створив автор. Це була Карпатська церква. Він розписував сучасні собори у місті Києві, в нових районах. Він розписував собори в Олександрії разом з архітекторами міста і іншими художниками цього міста. Є його роботи і серед ікон в соборі Святого Юра у Львові. Є його роботи і за кордоном в Іспанії, Італії, Парижі. Представлені ікони автор писав у 2008-2014 роках. В образах Діви Марії та Ісуса Христа – українські мотиви. Ось тут, наприклад, Велика Богородиця Оранте, непорушна стіна, яка виступає серед райської краси, де ми бачимо українські мальви, які розквітають у цьому райському садку поруч з нею. Українське цвітіння калини, яке є навколо її сукні, а також український рушник, який проходить за самою Богородицею. Обличчя Богородиці більш людське, на відміну від візантійських рис обличчя, з рум'янцем, з мімікою, з емоціями, вираженими емоціями. Українського Ісуса Христа часто в українській вишиванці. Також до Краматорська організатори привезли рушники з Полтавщини, Карпат, Черкащини. Вони оформлені, мов, картини. Це мистецтво називають рушарт.
Сам рушник, він справжній, на домотканому полотні. Йому ось цьому, на який ми зараз дивимося, не менше сотні років, він початку 20-го століття. Він закріплений на деревину, він почищений, і до нього підбирається паспарту різних кольорів для того, щоб підкреслити цю вишивку і допомогти їй розкритися. Ми не робимо це з цілих рушників, тільки ось тих, які постраждалі приходять до нашого музею. Краматорська ікони повезуть на Луганщину. У Лисичанську їх покажуть 15 березня. Надія Задорожня, Євген Єжов. Новини на ЮА Донбас. І до новин спорту. У Сумах стартував чемпіонат України з футзалу серед спортсменів із вадами зору. Змагання приймає спортивний комплекс Сумського педагогічного університету. Хто позмагається за медалі, знає мій колега Олександр Качанов. Шість команд із п'яти областей стартували у чемпіонату України 2019 року. Про свої налаштування на гру говорять тренери. Ми приїхали з Донецької області, місто Соледар. Команда готова. Команда буде боротися за призові місця. Тяжко буде, багато збірників. У нас теж є збірник Абрамов Олег, трикратний чемпіон світу. Як Бог дасть, будемо сражатися. Регулярно виступаємо у чемпіонаті України серед спортсменів з вадами зору. Звісно, приїхали перемагати. Кожна команда, я так думаю, приїздить лише з метою перемогти. З метою приїхали перемагати на чемпіонат України з футзалу. Тут може бути лише одне завдання, тому що збірна України сформована на базі Сумської області. Тому лише перемога. Але ми бачимо, що кожен рік рівень зростає. Особливо це стосується команди Чернігівської області. Вже у першому матчі турніру жереб звів чинних чемпіонів та віце-чемпіонів команди Сумської та Чернігівської областей. Рахунок у стартовому матчі чемпіонату ударом зі штрафного відкрила команда Чернігівської області. До свистка на перерву сумчани змогли відігратись. Після відпочинку чернігівська команда вдруге вийшла уперед. Чинні чемпіони знов змогли відігратись. Після цього господарі продовжували атакувати ворота чинних віце-чемпіонів. Але перший матч чемпіонату завершився у нічию 2-2. Продовжився ігровий день поєдинком між командою Донецької області і дебютантом змагань збірної Херсонської. Донеччани забили супернику 6 голів, команда Херсонської області відповіла на це 2 влучними ударами по воротах. Закрили перший тур друга команда Сумщини та збірна Харківської області. Слобожанське дербі завершилось з рахунком 4-1 на користь сумчан. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на Першому. У Костянтинівці в клубі історичної реконструкції безкоштовно займаються учні шкіл та технікуму після занять. Там діти вивчають історію, вчаться стріляти з луків та арбалетів. Як проходять заняття, бачила Анастасія Славкова. Аби захистити руки від удару тетиви, діти одягають рукавичку та крагу. Защита від удару тетиви, тому що тетива мощна і реально б'ється дуже сильно. До сильних синяков доходить. Андрій в клубі займається більше року. Каже, стріляти з лука навчився не відразу. Тут все залежить від, як ти тому склонен більше. Ну, поначалу йде просто пристрілка, набивання кучності, а потім вже іменно попадання. Іван займається в клубі довше за всіх – 2 роки. Можу сказати, для мене найтрудніше – це з лука стріляти, а от стріляти з арбалета – це легко. Максимум 3 місяці. Три пальці тільки. Все. Вот. Тепер палець отсюда вбираємо, вона вирежить на полки, вона ж не мішається. І спокійно просто-напросто. Ну, швидко. Тепер натягуємо, намагайся цілитися от тут, на рівні, щоб от цей рівень попав в жовте. Один такий лук коштує близько 6 тисяч гривень. Лук зроблений іменно по тим технологіям, які були в ті времена. Це бойовий лук. Якщо подивитися, ізящество лінії, взагалі, тут в ньому 3 слої дерева.
Вот это покрытие, это кожа тисненная, вставленные костяные вставки. В клубе дети вчаться стрелять та вивчають історію. Історію ми звучаємо не так, як в школі преподаємо. Ми как у нас нове направлення преподавання історії. Значить, ми питаємося через фільми. Тобто в фільмах я об'ясняю костюми, де правильні костюми, де неправильні костюми. І звучаємо якісь істочники, які сообщають нам о іменно тих костюмах, а іменно тих традиціях, там іменно вооружені, яке було в то время. Діти в клубі займаються безкоштовно. Обладнання закуплене за гроші міжнародної організації з міграції. Ми виграли проєкт міжнародної організації міграції МОМ, де нам, значить, закупили луки, стріли, закупили всі необхідні, весь необхідний інвентар. В общем, где-то інвентаря где-то закупили где-то от 80 до 100 тисяч гривень. То есть інвентаря закупили. Вот этого, ну как, 2 роки фактично ми розвиваємо це направлення. Займаються діти в Центрі дитячої та юнацької творчості. Всього 34 вихованця. Наприкінці квітня вони збираються поїхати на історичний фестиваль «Відьмак» в Київській області. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на ЮА Донбас. На сьогодні у мене все. Одразу після випуску дивіться прогноз погоди від синоптиків Донбасу. Більше новин на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті телеканалу. Телефонуйте нам за номером, що зараз на екрані. Я ж бажаю вам гарного вечора. Побачимось.